Копітце Анна. Пантуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер літиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут, чужий, одинокий, і на Україні я сирота, ми й голубі, як і на чужині. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє є море. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба, доля приборкала між людьми чужими. Арцівскав харме бандурев, ще кцев язена, ще мартухар, керчі згоне, ще кдребія прена. Мікелія Україна, как ішлі я в тебе, так ебоді макра мейк, вігас огон тебе, а кома се карешевар, та е улот гмівар, чему карго уцхом харет, мек ца Украинец. Від звас мелис місісіо, тау не бадаурчі, сул змовит ком кашлі лвелзе, ік зва лурце д лурчі, так ебоді, мез даугриді, маттан цремлепс цхарес, ваклах, бедма момисаджа, опна уцхом харес.